Біля одного з подвір'їв по вулиці Ленінградській кипить робота. Господар будинку займається ремонтом автівки. Сусіди скаржаться. Ні минути покою. І в час ночі, в 2 часа, в 4 утра можуть гурчати тут, туди-сюди їздити. По вулиці літають, як по трасі. Гараж закроють, сваркою варять, ночі варять. Світло так блим-блим, холодильник включився, виключився. Наша знімальна група вирішила поспілкуватися з хлопцем, але конструктивною бесіда не вийшла. Ніяких сварочних робот, во-первых, зараз. Графіка, ніхто до мене не звертався, просто вони такі люди. Скажіть, а у вас ЧП відкрите, так? Да? Мені нічого не відкрите. Як з'ясувалося, на цій вулиці Євген не один займається такою діяльністю, а Анатолій Олексійович не одинокий у цій проблемі. Зустріти нашу знімальну вийшли майже всі мешканці Ленінградської. Кожен говорив про наболіле. Одні про перепади напруги в електромережі, інші про автомобільне масло у дворах та безпеку дітей. Ребенку не можна спокійно проїхатися по вулиці. Тобто приїжджають клієнти, постійне движення. Зимою топив скатами. Это тут невозможно, ад был, черным все покрывалось, сажа, вонь. От этого их, этой сварки мигает постоянно свет. У дома нету никакой уже техники, холодильник сгорел, телевизор сгорел, приставка сгорела. Единственное, что осталось, утюг, и тот Советского Союза, потому он выдержал. Красят, я задыхаюсь, тут красят, там красят. В общем, это ад какой-то. Бывает, по ночам стучит в гараже, я не знаю, что он, рихтует машины или что. По бетону такой стук, у меня дом подскакивает. Масло сливает с двигателей, масло, дождь пошел, масло через верх прет вместе с дождем, и все ко мне во двор. Ребята, конечно, ну молодцы, что нашли способ, как зарабатывать деньги. Мы абсолютно ничего против не имеем, но у нас есть в городе, такие объекты можно снять, платить налог и заниматься этой деятельностью. Три СТО на 30 будинків – це занадто, говорять жителі. Проте сусіди, яких звинувачують у такій діяльності, від цього відхрещуються. Я не крашу, не варю. Якщо у когось алергія, або світ комусь мішає, мігає, то це питання не ко мені. Від автівок та металобрухту біля двору допомагають лише огородження. Пеньки та скати, які лежать майже біля кожного подвір'я. Однак і це не рятує, адже клієнтів у ремонтників вдосталь. І їх тут влаштовує все – і якість роботи, і цінова політика. Хвалять його дуже сильно. Мені дуже він хороший спеціаліст. Гарного спеціаліста наша знімальна група вдома не застала. Спілкувалися з його матір'ю. Вона підтвердила, що на даний вид діяльності у сина є всі відповідні документи, вночі він не працює, а відкрити справу в іншому місті грошей не вистачає. Знаєте, скільки зараз земля? Він інтересувався, везде їздив. Зараз 150 тисяч стоїть земля. Де у нас такі гроші? У нього нету. То він ночі ніколи не працює. Це вже наговори. Ну що машину насобирав, то, звісно, його вина. Наскільки було вже перевірок всяких, що ужас. Ну що, прийдуть, подивляться документи, все в нього оформлено. Ну що, розрішено. Тобто закон повністю на стороні вашого сина, да, виходить? Так. Да. Виходить, що так. На чиїй стороні закон, добре знають правоохоронці та співробітники СЕС. Останні підтвердили, що відстань від станцій техобслуговування до житлових будинків повинна складати від 15 до 50 метрів. І жодних узгоджень на розташування та функціонування пункту з ремонту та фарбування автомобілів по вулиці Ленінградській тут не надавали. Одного з порушників громадського порядку покарали й правоохоронці, склавши відповідний акт. Звісно, права жителі. Если предприниматель будет продолжать нарушать правила благоустройства и будет, ну скажем так, не отреагирует на меры, которые к нему предприняты, в дальнейшем санкции будут более жесткие просто и все. Штраф за подібне правопорушення становить від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Проте такі заходи ситуацію навряд чи змінять. Аби безкінечні суперечки припинилися, жителі планують звернутися до суду, який поставить кінцеву крапку у цій справі.